Учасниця заходу Наталя долучилася до майстер-класу зі створення ляльки-мотанки. Каже, тут знайшла нових друзів. Раніше я відвідувала, мені дуже це подобається. Тут є, можна полазити, там поробити щось. Ну, що весело тут. Разом з донькою до облаштованого подвір'я прийшла Олена. Говорить, донька ходить до дитячого садка та дуже товариська. Групу скинули повідомлення, що буде такий захід, вирішили відвідати його. Дуже раді. Це цікаво для дітей, розвиток, не просто вийти на площадки погратися, а фізичний розвиток, спілкування між дітьми. Дуже подобається, гарна ініціатива, ми підтримуємо. Співорганізатор Олексій Зеліков розповів, це четвертий захід для дітей під назвою «Друзі у дворі». Він фінансується гуманітарною організацією «Dan Church Aid». Кожної суботи ми проводимо в різних локаціях, в дворах, де залучаємо місцеву молодь і їх батьків, дітей, для участі в таких досить простих, але цікавих атракціях, щоб показати дітям, батькам, що не обов'язково їхати кудись в центр або в Одесу для того, щоб розважити своїх дітей. Головна мета ініціативи – здружити дітей, які проживають в одному подвір'ї, розповів Олексій. Тому що те, на чому ми виросли, в нас була своя компанія друзів у дворі, яких ми знали, з якими ми потім вчились, виростали, потім з радістю їх зустрічали через 10-20 років. Сучасні діти, ми вважаємо, що вони втратили цей зв'язок з друзями, вони не знають, хто живе в сусідньому під'їзді. На локації облаштовані різні зони – мотузкові дороги, лабіринти, дослідницькі пісочниці та майстер-класи. За словами Олексія Зелікова, до заходу долучилися понад 170 дітей. П'ятий захід «Друзі у дворі» заплановано на 5 жовтня, розповів співорганізатор. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.